Решток радянського комдива Богомолова під пам'ятником у Рівному не знайшли. У Вираській багатопрофільній лікарні відкрили відділення переливання крові. Біле озеро – одне із найбезпечніших місць для купання на Рівненщині. Рівненський краєзнавчий музей знову приймає відвідувачів. Уламки демонтованого монументу радянському комдиву Богомолову прибрали сьогодні у сквері українських добровольців. Раніше на цьому місці стояв пам'ятник у вигляді танку. У рамках демонтажу радянських символів монумент розібрали, а рештки військового мали перепоховати на Дубинському кладовищі. Дивізія Червоної армії, якою командував Богомолов, двічі захоплювала Рівне та воювала проти військ Української Народної Республіки. Про факт захоронення військового на цьому місці у 1940 році писала газета «Червоний прапор». Детально описує церемонію похорон на цьому якраз місці. Історично тут було таке невелике поховання військових, але потім, після закінчення Другої світової війни, їхні останки були перенесені на Дубинське кладовище. А цей пам'ятник, як одна з таких ідеологем комуністичної партії, його залишили для того, щоб він нагадував нащадкам про те, що таке радянська влада. Під пам'ятником виявили бетонний фундамент. Землю з його середини спершу вибрали екскаватором, а потім за пошуки рештків взявся працівник спецкомбінату. Жодних слідів поховання він не знайшов. Тоді будівельники розламали фундамент і обкопали землю навколо. Загалом перекопали близько 50 квадратних метрів та заглибились на понад 2 метри. Кісток чи залишок труни не виявили і яму засипали. Це дійсно остання пам'ятка. Те, що у нас було відбувалося перепоховання Дундича і Богомолова, сьогодні це є Богомолов. І все-таки, на жаль, ми його там, чи на щастя, можливо, ми його там і не знайшли. Оскільки це є сквер добровольців, я думаю, що ми напрацюємо декілька варіантів завдяки нашим містянам. Можливо, хтось є якоїсь такі цікаві будуть ідеї, але сьогодні ми хочемо його привезти до воду, зробити там класти бурківку. Як розповів Суспільному керівник спецкомбінату Микола Володько, на кладовищі Дубинське вже була викопана могила для перепоховання Богомолова. Захоронити радянського комдива хотіли біля могили Дундича. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Тут у нас зберігається кров різних груп, вони все помаркіровано, все як має бути відповідність. Лікар Вараської багатопрофільної лікарні Анатолій Зосимчук показує нові холодильники, де зберігається кров. Їх закупили для нового відділення переливання крові, який працює з кінця травня. Раніше приїжджали з центру крові з Рівного, вони приїжджали до нас, забирали в нас. Збирали донорів, забирали кров, ми тут робили, вони її забирали і транспортували в Рівно. А потім ми в них брали по одному флакону одної крові кожен раз. Якщо хворий поступив, ми один флакон використали, йому треба другий, вже за наступним їде родич, їхали в Рівне. З 2018 року адміністрація Вараської лікарні намагалася відкрити у закладі центр переливання крові, розповідає її директорка Тетяна Латишенко. Вдалося лише цьогоріч. В місті знаходиться стратегічний об'єкт, в якому ми маємо бути готові на всі невідкладні стани, які, можливо, можуть бути на таких об'єктах. І запас крові має бути не мінімальний, а той запас, який передбачає при масових поступленнях пацієнтів. Додає, з бюджету громади було виділено майже 3 мільйони гривень на закупівлю медобладнання та створення необхідних умов для забору, переробки та зберігання крові. Усього в Вараській громаді 600 постійних донорів. На сьогодні ні я, ні медичний директор не хвилюється, що в нас в закладі немає крові. Ми знаємо, що ми в будь-яку хвилину можемо запросити донорів і зробити забір. Ми знаємо, що в нас запас крові поповнюється по потребі закладу. Інеса Пославська та Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Попри дистанційну форму навчання, під час війни рівень знань учнів не погіршився. У цьому переконана заслужена вчителька України Наталія Сосюк. Освітянка додає, виклики, які постали перед учнями через повномасштабне вторгнення Росії, зробили дітей сильнішими та впевненішими. Про плюси та мінуси навчання в період війни, а також що потрібно зробити для того, аби діти отримували якісну освіту з нового навчального року, Наталія Сосюк розповіла журналістам Суспільного. Повну версію інтерв'ю можна подивитися на ютуб-каналі «Суспільне Рівне». Коли онлайн 35 чоловік, так, з тобою, і коли в класі 35, це різні речі, розумієте? Тому потрібно виходити з онлайну, переходити офлайн і починати навчання з 1 вересня. Думати про безпеку, забезпечувати безпеку дітей. Для цього треба теж докладати зусиль владі, департаменту, військової адміністрації. Потрібно просто продумувати, дивитися кожен заклад, можливості укриття. Нема бомбосховищ, готувати укриття. Незважаючи на будній день, на пляжі туристичної бази поблизу Білого озера відпочивальників не бракує. У переліку найбезпечніших на Рівненщині місць для купання, що його для Суспільного склав представник обласного центру контролю та профілактики хвороб Богдан Красько, Біле озеро зазначене першим. Відпочивальники, описуючи свої враження, говорять переважно про якості тутешньої води. Вода дуже добра. Та неділя була холодна. Повітря було таке холодне, аж осіннє, але вода була чудова. На повітрі було холодніше, в воді було тепліше. І така, знаєте, аж гліцерин відчувається в руках, як плаваєш. І дуже була ще чиста. На тій неділі така була, вона й зараз чиста, але це така була прям стекло вода, стекляна така, ну дуже гарна. Ми прям одним виглядом любувалися, ходили. Вода тут набагато чистіша, тепліша. Набагато комфортніше тут, бо на морі треба постійно змиватись, а тут ну, вода прісна і це набагато приємніше. Приємніше набагато відпочивати, коли ти розумієш, що ти можеш оздоровлюватись одночасно і відпочивати. І тепер видно, що тут не глибоко. Одним з головних плюсів Білого озера з точки зору сімейного відпочинку є те, що на спеціально обладнаних пляжах його глибина залишається незначною навіть на віддалі багатьох метрів від берега. А відтак навіть ті, хто не надто вправно плаває, можуть почуватися тут цілком безпечно. Вода у Білому озері прозора настільки, що видно усе, що відбувається на дні. Працівники тутешнього санаторію розповідають, вона має унікальні цілющі властивості через підвищений вміст гліцерину. Вода йде, сама наповнення води, із карстових джерел. За рахунок цього вода постійно свіжа, вода оновлюється. Провірки проводяться раз на місяць. Уже коли йде такий от пік, коли вже йде температура повітря більше 25 градусів, тоді проводиться два рази на місяць. Туристична база на березі Білого озера має свій пляж і відомчий рятувальний пост. Тут створено максимальні умови для відпочинку, втім через воєнний стан можливості відпочиваючих цьогоріч дещо обмежені. Зараз за рішенням Ради оборони по області заборонено відвідування лісів, ми визначимо певну зону, в яку можна людям заходити. Тому що далі від Білого невідомо, що є. Ми маємо створити умови для відпочинку людей. Особливо зараз під час воєнного стану, коли закрили всі моря Турції, Єгипту і Одеса фактично не є місце для відпочинку, то дуже великий потік відпочиваючих до Білого озера, незважаючи на те, що білорусі рядом, люди їдуть відпочивати. Максим Коломис, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. У річці Горинь втопився 32-річний чоловік. Як повідомив начальник аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолій Якимчук, сталося це вчора поблизу села Удрицьк Сарненського району. За попередньою інформацією, чоловік ішов вздовж річки, послизнувся, впав у воду та почав тонути. Очевидці намагалися його врятувати, але їм це не вдалося. Станом на 17-ту годину сьогодні пошуки тіла тривали. До них долучені водолази, рятувальники, поліцейські та місцеві жителі. За словами Анатолія Якимчука, ускладнює пошук сильна течія. Бажаєте екскурсію, то екскурсія 60, а для вас буде дорожче.
Це уже друга спроба цих жінок потрапити до Рівненського краєзнавчого музею. Ми ще приходили десь місяць тому, він був закритий, і у телеграм-каналі знайшли те, що він відкритий, і прийшли, дітей привели, щоб вони побачили нашу культуру України, щоб там дізналися про щось таке стародавнє. Від п'ятниці 17 червня тут працюють відділи природи, історії та частина музейної експозиції, що представлена на першому поверсі. Вітрини заклеєні скотчем. Так подбали про безпеку відвідувачів. Є люди, які відповідають за це. Це зазвичай старші наукові співробітники, які у разі повітряної тривоги відводять людей у бомбосховище, яке в нас за нами закріплене, це в Праджаті, або ж по вулиці 16 липня, це там Укрзалізниці, здається. Тому групу людей відводиться туди. Або попереджають, що зараз повітряна небезпека така, і або люди самі шукають укриття. Музейники також готують до відкриття оновлений зал Берестецької битви. Збирають експонати для виставки про повномасштабну російсько-українську війну. Планується цікава така виставка, яка пов'язана із сучасними подіями. От тому зараз активно збираємо експонати. Періоду сучасної війни вже дещо є. Музейники пропонують розваги для дітей на літньому майданчику. Для них облаштували екокупол, у якому проводять майстер-класи. А у п'ятницю працівники музею разом з вчителями завчасно організували та провели квест для випускників школи. Олексій Бухало, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Ми йдемо справжні поліські болота, і стоїть задача випробувати наші сили, перевірити, поборотись трохи з комарями, понатирати мозолі, і в кого це раніше не получалося, підігнати вже після цього до себе снаряд. Сотню поліцейських в повній амуніції вирушили на Полісся. Бійці подолали маршрут у понад 30 кілометрів. Дорогою копали окопи та боролися із диверсійними групами. Ми працювали над знешкодженням диверсійної групи, яка мала конкретне місце знаходження, за нашою розвідковою інформацією. По дорозі, по маршруту до цього місця ми мали також кілька засідок. За легендою, безумовно, ті ж противники, які є зараз в Україні. Також в етапі навчань у нас був штурм хутора. Місцевість там була приблизно 200-300 метрів. Перепади висот. Маршрут пролягав через поля, ліс та болота. Понад 30 кілометрів – це нелегко в повному спорядженні. Бронежилет, зброя, рюкзак. І кожен, я рахую, кожен пройшов цю дистанцію на характері. Кожен показав характер, кожен показав, що він готовий боротися за перемогу, за Україну. І ми це будемо робити. Зі зброї учасники бойового злагодження не стріляли, щоб не лякати місцевих. Одним з важливих аспектів було дійсно пройти злагодженість, перевірити себе на витривалість, перевірити колектив, моральний дух. Готувались ми навіть і до того, що, можливо, треба буде когось за відною інформацією нести як пораненого, надавати домедичну допомогу. Найважче, напевно, дистанція. Вона за 12 годин ми подолали. Участь у навчаннях взяли бійці роти поліції особливого призначення та поліцейські тактико-оперативного реагування патрульної поліції. Ми робимо максимально і дуже багато всього від нас, що залежить від нас, для того, щоб вберегти нашу область, вберегти наших людей і всю Україну від вторгнення білоруських військ або ДРГ з території Білорусі. Місця нам знайомі, ліси знайомі, кумарі, ми з ними домовилися, вони майже нас не кусали. Я жартую, але все ж воно рідне, воно близьке нашому серцю, і тут наші домівки, ніхто нікуди не збирається йти. І цим самим ми хотіли показати для людей, що і ми готові захищати, і так само місцеве населення нас підтримувало. Підсумок єдиний – перемога. Оксана Туз, новини на Суспільному. Смажиться, вариться, натирається, ріжеться, фасується. Звичайний процес для волонтерів, які працюють на цій кухні. 2 години до роздачі. Налагоджує виробничий процес Олена. Жінка тут шеф-кухар. Її слово – закон. Олена приїхала із міста Дубно Рівненської області спеціально, щоб допомогти миколаївцям. На перше, Миколаїв не є для мене чуже місто. Тут проживає моя родина. Я люблю його з дитинства. Я мріяла
тут проживати, ну так склалася доля, що я була там. А тому, як тільки виникла потреба в нагальній допомозі, звичайно, людина перед усе. І разом тримаємо стрій і до перемоги. Фасує гречану кашу в бокси Сергій. До війни чоловік працював торговим агентом. З початком повномасштабних бойових дій роботу втратив. Мотивація? Якщо є можливість допомагати людям, треба допомагати. Ось це для мене така мотивація. Тому що якщо кожна людина буде десь осторонь сидіти і нічого не робити, то не буде і не перемоги, і та й взагалі не настрою не буде, і совість трошки буде якось підгризати, як кажуть. Сьогодні на обід каша. Відварені сарделі, гуляш, тертий буряк з прянощами. Кожен зайнятий своєю справою. В залежності від часу доби кількість людей тут змінюється. Це 5-10 працівників. Тобто заготівля деяких страв починається з вечора на ранок. Інші готуються безпосередньо в день видачі. Точок видачі декілька. Частину порцій віддають працівникам комунальних підприємств. Частину розвозять незахищеним верствам населення. За рештою вже шикується черга. 12:00. Починається роздача боксів з теплою їжею. Хватає? Нормально, большая, то тут і хліб, і куриця, котлета буває, вкусне все. Тут все нормально, вкусне. Гречка зараз стоїть 80-90 рублів. Картошка тут, гречка, нормально, як на убой. Так відбувається щодня. Люди, які задіяні в приготуванні обідів, працюють як волонтери. З різних організацій, але зі спільною метою. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв. Перепади температури негативно впливають на наш організм таким чином, що спека дає зниження тиску і розширення судин. Так? Коли температура знижується, то цей контраст піднімає тиск і дає спазм судин. Тому це небезпечно для тих людей, які мають захворювання серцево-судинної системи, такі як гіпертонічна хвороба, як післяінфарктні стани, як варикозне розширення вен. Перепад температури може або спричинити гіпертонічні кризи, або дати гіпотензивний синдром, тобто падіння артеріального тиску. Тому в людей, які є проблеми з цими системами, потрібно відредагувати, проконтролювати прийом пігулок.